На Тернопільщині реалізовують пілотний проект створення місцевих пожежних команд та розвитку добровільної пожежної охорони. В області провели навчання з керівниками цивільного захисту органів місцевого самоврядування, головами об'єднаних територіальних громад. Основні питання, які обговорювали – організація пожежної охорони на місцях, забезпечення цивільного захисту громадян, допомога соціально незахищеним верствам населення. Сьогодні особливо в час такий важкий, скажімо, коли проходять, скажімо, питання, сьогодні і війна йде, і десь, можливо, загроза і якихось надзвичайних ситуацій в нашому регіоні, то це семер дає дуже великий такий ефект. Справа в тому, що сьогодні особливо об'єднані територіальні громади необхідно сьогодні десь багато вирішувати масу питань. Сьогодні це насамперед. Це ми сьогодні, скажімо, я завжди називаю, що об'єднані територіальні громада – це як міні-район колишній. Значить, сьогодні на нас лежить дуже велика відповідальність в плані тому, що необхідно організувати в тому числі і цивільний захист і так далі. От сьогодні, власне, семінар, цей, що сьогодні проводиться, він дає нам певний позитив в цьому плані, щоб і навчання для того, щоб якимось чином це створити, щоб ми могли забезпечити повністю спокій, мир, скажімо, якийсь порядок на території нашої об'єднаної територіальної громади.